Виставка побудована за хронологічним принципом. У ній документи та світлини, що відображають суспільно-політичні настрої України й Полтавщини у 80-х-90-х роках. Також полтавцям показали постанови та розпорядження, що показують організацію та наслідки референдуму 1 грудня. Організатори кажуть, що не випадково доповнили експозицію і сучасними фотографіями. Процеси державотворення, вони тривають, вони непрості. Це так здається, що незалежність нам впала, да, як манна небесна з неба. Насправді, ви бачите, як важко її вона виборюється. І ніхто, я думаю, що з тих людей, хто в 91-му році чи 90-му році виступав за незалежність, я думаю, що вони навіть не уявляли, які складнощі нас чекають попереду. Олександр Таран уже четвертий рік навчається на історичному факультеті. Хоч ці події вже детально вивчав, каже, архівні документи його зацікавили. Я вивчав вже цю інформацію, то по факту нового я нічого не відкрив, але сама суть цієї виставки, те, як це зроблено, ті, які документи представлені, як воно все скомпоновано, мене це зацікавило. Ольга Вальчишина народилася у незалежній Україні. Каже, виставка дозволила їй оцінити ті настрої, які панували в суспільстві. Цікавим є те, і ну якби неймовірним те, що явка, якби свідомість народу, яка була тоді, в той час, в 91-му році, тобто що майже все населення було за те, щоб Україна стала незалежною. 25 років тому близько 95% полтавців проголосували за незалежність країни. Заступник директора архіву Полтавщини Тарас Пустовіт каже, що результати були передбачувані. І Верховна Рада, вона показувала, що вона не тільки може, але й здатна вирішувати всі питання і політичного, і нашого економічного життя самостійно. І ті політичні партії, які створювалися, які діяли, були на той час, вони теж вели свою відповідну роботу. Кандидат історичних наук Лариса Шаповал говорить, що виставка є гарним способом пояснити молоді, що таке референдум. Вона додає, що сучасне українське суспільство теж потребує такої події, щоб дізнатися думку народу. Самостійності то вже не потрібно, ми вже всі за самостійність і за демократичність, просто, мабуть, яким економічним більше шляхом розвиватися. Ну і, звісно, що міжнародні оці зв'язки, тобто входження в ЄС, в європейські ці всі різні об'єднання державні, чи готові ми бути там? Виставка в архіві триватиме ще 3 тижні. Нагадаємо, на всеукраїнському референдумі 1991 року близько 20 мільйонів українців підтримали незалежність держави. Карина Москаленко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.